З метою покращення рибопродуктивності Кременчуцького та Кам'янського водосховищ кожного року проводиться зариблення водних біоресурсів за кошти користувачів. Цими днями провели осіннє зариблення в два етапи. До Кременчуцького водосховища в районі села Липове Глобинського району було вселено близько 3 тонн товстолоба, це більше 17 тисяч штук, та до Кам'янського водосховища. На даний момент у нас проходить другий етап зариблення, це Кам'янське водосховище. Тут буде вселено 3 тонни 445 кілограм, це близько 15 тисяч штук. Товстолоба, товстолоб – це рослиноїдна риба, вона буде як меліоратор очищувати водойми від рослинності. Даний заробок було придбано користувачами з Ірклієвського риборозплідника рослиноїдних риб. Це спеціалізоване державне підприємство, яке займається вирощуванням зарибка. Вселені товстолобики мають очистити воду, з'їдаючи надлишок водоростей, тим самим покращити стан водойм. Середня навіска зарибка, це пестрий товстолоб, показала 170 грам. Значить, з цього кількості риби ми сьогодні зарибили 20 тисяч 200 штук. Толстолоб, он никому не является конкурентом питания, потребляет только фитопланктон. И в отличие от белого толстолоба, этот толстолоб еще и детритом питается. Но другая рыба его не употребляет в настоящее время водохранилище. Так что мы делаем хорошее дело. Продовж тижня в даному районі діятиме заборона на вилов риби. Наказом по Полтавському рибоохоронному патрулю всі інспекторський склад залучений до цього чергування. По 2 особи вони будуть чергувати з метою уникнення вилову зарибку риболками. А також у нас буде призупинено промисел на тиждень в зв'язку з цим. Забороняється використання користувачами дрібновічкових сіток. В цьому році зариблення також планують провести по загальнодержавній програмі за підтримки аграрної політики та продовольства України. Наприкінці місяця зарибок планують провести з Новокаховського рибзаводу. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.